У гру вступають тенісисти. Міжнародний турнір «Галичина Кап» зібрав у Львові спортсменів із Польщі, Росії, Білорусі, Чехії та України. Близько сотні учасників до 16 років здобувають бали до рейтингу. Детальніше у сюжеті. Анастасія Скорубська – сенсація «Галичина Кап». У чвертьфіналі львів'янці вдалося перемогти дуже сильну спортсменку з Білорусі. Перший сет я програла 6-2, другому я програвала 4-1. Вже думала, що все. Але якось так вийшло, що на тимбрейку вирвало, а третій сет пішов легко. Зазвичай рідні стіни допомагають, але іноді вони створюють додатковий психологічний тиск. На своїх кортах у Львові, там де я живу, щоб не упозоритися. Випробовують свою удачу на виїзді тенісисти з Польщі, Чехії, Словаччини, Білорусі та Росії. Просто ми вирішили взяти очки, спробувати пограти і обрали для цього саме турнір у Львові. Суперники сильні, добре грають, постійно затяжні розіграші і тривалі ігри. Вже восьмий раз тенісні корти «Динамо» приймають «Галичина Кап» – турнір третьої європейської категорії. Серед 70 його учасників – 14 львів'ян. Один із них – Назар Федоришин. Він програв першому сіяному – 11-й ракетці Європи. До цього поєдинку турнір проходив не найкраще образом, тому що попадалися сильні суперники, набагато старші і мощніші. Але справлявся, важко було, але боровся і вийшло. Та у Назара ще буде шанс здобути перемогу на європейському турнірі третьої категорії. Готуюся до теж європейського турніру, але в Свято-Петрівську біля Києва. Теж європейський турнір третьої категорії, але вже в Момовіці. Спортсмени змагаються у віковій категорії до 16 років у одиночному і парному розрядах. Переможець отримує 60 європейських очок, переможець. А навіть той, хто зайшов в основну сітку, вже 7,5 очок має рейтинг європейський. Для цього їм треба пройти відбіркові змагання, класифікаційні ігри по 32 учасника. Галичина Кап триватиме до 14 вересня. Саме у п'ятницю визначать переможця, який додасть до свого рейтингу 60 очок. Алла Васьковська, Сергій Хорсун, «Правда тут».